Голови ОСББ та управлінці проходять підготовку ось тут, у Центрі профтехосвіти Державної служби зайнятості. Протягом 2 тижнів по 4 години на день вони навчаються, як правильно керувати своїми будинками. І це лише початок. Загальний курс навчання – 66 годин. І триватиме він до кінця року, розповідають у центрі. Вже набрано 4 групи по 20 чоловік. З ними проводять тренінги та пояснюють основи цієї роботи. Навчають голів ОСББ фахівці з податкової служби, юристи, а також ті, хто знають про житлове господарювання не з чуток. Це комунальники. Загальна помилка, яка всі думають, що це дуже легка праця. Що просто зібрати кошти і далі нічого не треба робити. Житлом треба управляти. Слідуюча помилка – це те, що люди є, які рахують, що вони все знають. На жаль, коли стикаються з практикою, воно зовсім не так. Просто не знають навіть порядок, що робити, за чим робити. Саме в управлінні розробили цю навчальну програму. З міської казни на неї цьогоріч було виділено 30 тисяч гривень. Одна з учениць, голова ОСББ «Веста» Тетяна Степанюк, вважає такі курси доречними. Їхнє об'єднання існує лише 2 місяці, відтак досвіду взагалі немає. Тому, каже, ходить на навчання з задоволенням. Вся інформація цікава. Воно що стосується податкової, що стосується юридичних, що стосується бухгалтерії. Нема таких питань, щоб на сьогоднішній день були нецікаві. З кожним днем ми взнаємо ще більше і більше, і здається, що питань від того, що ми навчаємося, здається ще більше і хочеться знати ще більше. Аби люди якомога більше знали, що таке ОСББ та з чим його їдять, в управлінні житлово-комунального господарства планують випустити листівки та бікборди. Усе для того, аби рівняни не боялися самостійно керувати своїми будинками без допомоги ЖЕКів. Відтак вже до кінця року, планують чиновники, у місті загалом буде 100 нових об'єднань. Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».